Послання 1001. Невдовзі ви побачите мене у всій моїй небесній славі, і тоді врешті зрозумієте таємницю моєї божественності. Неділя, 22 грудня 2013 року Божого, 15:56. Моя ніжно улюблена дочко, невдовзі світ підніметься і визнає мою присутність. Моя присутність буде відчуватися у кожному народі, країні та в кожному домі. І ніхто не буде заперечувати моєї присутності. Хоч деякі не захочуть бути свідками мого втручання. Коли відбудеться попередження, усі ви повинні визнати, що це є велике знамення з небес. Воно підтвердить любов, яку Бог має до всіх своїх дітей. Ваше одиноке відокремлення від Бога закінчиться того дня. Ви, які бажаєте захисту від смутку, присутнього нині у світі, знайте наступне. Я витру ваші сльози, пробачу вам ваші гріхи. Я благословлю усіх вас, навіть тих, які відвернуться від мене, в надії, що вони прибіжать до мене назад, щоб я міг їх врятувати. Світ належить мені. Божі діти будуть зібрані разом, і всі ті, чиї імена, записані у книзі життя, будуть взяті в мої обійми. Моліться, щоб ті, які мають сумніви, позбулися їх, а ті, які знаходяться в жахливій темряві, попросили в мене милосердя, і щоб ті, які відкидають мене, нарешті визнали мене. Ви ніколи не повинні дозволяти, щоб хулителі мого святого слова відтягнули вас від мене, вашого улюбленого Ісуса. Невдовзі ви побачите мене у всій моїй небесній славі, і тоді врешті зрозумієте таємницю моєї божественності, ваш Ісус.